Nevbetdeki bir saat bu studiyada yayınımızga koşulacak sonki musafirlerinin sonki aktual meselelerini laf edecekmiz. Sizler de bizim yayınımızga daima dahil olabilirsiniz. Men görem geçen bizim yayınlarımızda verekli çok sularınız demek anda yorumlarda, izahatlarda mesajlar yaza ve bu bizni kuvandırmayı değil, hakikatinde kuvandıra. Çünkü böylece bağının kopmaganını biz hissetemiz ve sizlerle beraberlikte bu bağlarını pekitleştirmeye tırışamız. Bu bizim için çok mühim. O sebepten hakikaten bu gibi mesajlarını yazmaya devam etiniz. ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olmağa unutmanız ve like koymağa unutmanız. Bu bizler için çok mühim. Böylece birçok vatandaşlar ve bizim haberlerimizni misal olarak görmegen insanlar görebilecekler ve Kırım ile alakalı sonki aktual meselelerden haberdar olabilecekler saygılı dostlar. Men bugün böyle yaxşı keyfim. Ne için? Çünkü Allah'a çok şükürler olsun Ukrayna'nın çoktan beklediğini haberler geldi. Çoktan beklediğini ve bizlerin 2-3 hafta devamında farklı misafirlerle laf etkenimiz ve hatta bazılarda açıklanganımız neden sebep böyle olganı deyip sual bergenimiz mesele çözüle bile artık. Malum olganı üzere geçenleri Amerika Birleşken Devleti'nin Kongresi Ukrayna, Tayvan ve İsrail'ge 91 milyar dolar verilmesi ile alakalı karar kabul etti. Bugün Senat bunu tasdikladı. Endi büyük böyle oylamanın yani çok süreler pozitif oldu, müsbet oldu ve artık Joseph Biden, Amerika Birleşken Devletleri'nin lideri bunu imzalamasını bekleyimiz saygılı arkadaşlar. İmzalaganından sonra inşallah bu destek bizge gelmeye başlayacak. Bu destek ve da birçok diğer meselelerini biz yayınımızga koşulacak. Bağışlanız da tedavilenmiyordum. Koşulacak misafirlerle laf edeceğimiz ve bugünkü yayınımız bizim Ukrayna tilinde olacak. O sebepten men Ukrayna tiline geçmeye isteyim. Вітаю, в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму Prime. Для вас працюю я, Гульсум Халілова. І сьогодні я би цей ефір хотіла почати з гарних новин для України. Сьогодні зранку Сенат Конгресу США переважною більшістю голосів проголосував за ухвалення пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню в розмірі 95,3 мільярдів доларів. Законопроект про виділення фінансування союзникам США набрав 79 голосів за, проти проголосувало 17 сенаторів. Таким чином, обидві палати американського конгресу схвалили законопроект. Для набуття чинності законопроект має вже підписати президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Я нагадаю, що в суботу, 20 квітня, Палата представників США проголосувала за законопроект про іноземну допомогу для України. За схвалення тоді проєкту проголосували 311 членів Нижньої палати Конгресу США, проти висловились 112, ще 7 не голосувало, а 1 утримався. Ухвалення законопроекту супроводжувалося оваціями з боку конгресменів. Також члени палати почали розмахувати українськими прапорами, через що отримали зауваження навіть, оскільки в Конгресі заборонено розгортати прапори іноземних держав. Ці та інші новини щодо підтримки, щодо міжнародної підтримки України ми пропонуємо проговорити з паном Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас. Сілям алейкум. Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Вітаю, алейкум ассалам. Я пам'ятаю, ми з вами вже розмовляли в ефірі телеканалу АТР на тему підтримки Сполучених Штатів Америки нам, але тоді ще рішення ухвалено не було, і навіть було дуже багато побоювань щодо того, що Америка і конгресмени, республіканці, вони ухвалять це рішення, і ми навіть з вами розмовляли, а чому так стається, чому досі немає цієї підтримки, на яку ми так багато часу вже очікуємо. І ось і Сенат, і Конгрес вже прийняли рішення, і зараз ми очікуємо лише на підпис президента США Джозефа Байдена. Чи очікували ви ось таке рішення 95,3 мільярдів доларів допомоги Україні
Ізраїлю і Тайваню. І наскільки гарно, що ось ці три країни нас об'єднали з Тайванем та Ізраїлем. Як ви оцінюєте? Ну, взагалі, звісно, говорити доводилось за останні півроку про цей пакет допомоги дуже багато, тому що ми очікували на це рішення надзвичайно довго, працювали над його досягненням з усіх фронтів, можна сказати, дипломатичному, адвокаційному, тобто робота велась активна, але дуже складно було перебороти цей саме політичний фактор. Головною перемінною, яка вплинула саме на голосування, було те, що саме Дональд Трамп змінив свою позицію. Змінив він свою позицію, тому що йому потрібно шукати поле для розширення серед електорату своїх прихильників, тому що зараз вони з Байденом дещо зрівнялися. Навіть Байден його випереджає на декілька пунктів, і Трампу просто немає куди рости. Для нього потенційна зона росту електоральна – це виборці Нікі Гейлі. А у Нікі Гейлі була яскрава проукраїнська позиція, і вона саме наполягала на тому, що Сполучені Штати Америки мають акцентовано робити на цьому акцент, перепрошую за тавтологію, ставку робити саме на це. І тому, власне, мені здається, це було ключовим моментом, який його переконав, а там вже він дав відмашку республіканській партії голосувати за це, і це трапилось. Величезний камінь з душі впав по багатьом причинам. Перше за те, що не потрібно вже нарешті робити прогнозів з цього приводу. Вже обговорення десь було тут. Але перше, найголовніше, це, звісно, те, що наші військові отримають необхідну допомогу. Але коли вчора відбулася певна затримка в Сенаті, очікувала, що в Сенаті буде легка прогулянка, вона десь приблизно так і була. Але тим не менш був переніс на кілька годин, тому що там пару не дуже порядних республіканців вирішили знову пограти в політичні ігри. Але нічого не вийшло. Тепер дай Боже здоров'я пану Байдену, щоб нічого такого не трапилося, і він підписав цей законопроект. Така вірогідність, пане Максима, чи є така вірогідність, що Байден не підпише, чи все ж таки ні? Як вважаєте? Ну, знаєте, як кажуть, на все воля Божа, звісно, але мені здається, в цьому плані немає якихось таких причин, які можуть вплинути на його рішення не підписувати. Він вже неодноразово говорив про те, що давайте і Сенат швидко підписуйте. У нього не було зауважень до того законопроекту, який був проголосований і в Палаті представників, і в Сенаті. Тому з цим проблем не буде. Єдине, щоб у нього фізична можливість підписати була, в іншому випадку жодних причин, щоб не підписувати, немає. Пакет допомоги передбачає для України понад 60 мільярдів доларів. Чи розуміємо ми, як вже буде йти ця підтримка, ось ці гроші? Це буде фінансова чи військова підтримка, чи будуть просто закупляти, наприклад, зброю на території Сполучених Штатів і відправляти в Україну? Чи як це буде відбуватися? Чи є в нас якісь же розуміння? Так, там чітке розподілення насправді пакету допомоги. У мене десь якраз інфографіка, щоб ми не гадали, є прямо під рукою. Ось так. Дивіться, 23,2 мільярди доларів – це те, що буде передано в американський бюджет на компенсацію тієї зброї, яка вже виготовлена. От є певні запаси зброї, які знаходяться на балансі Збройних сил США. Вони передаються Україні, і просто ці кошти йдуть на компенсацію. Тобто вже там готові Бредлі, не знаю, там Атакамси і так далі передаються на цю суму, а ця сума повертається там в систему Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Потім 13,8 мільярдів будуть витрачені на закупівлю новітнього озброєння, яке ще не виготовлене, здебільшого з превалюванням, звісно, замовлення у оборонних компаній, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Тому для них, в принципі, ця історія дуже вигідна. Більшість коштів такі підуть, повернуться в економіку. Вони витрачені будуть на Україну, але повернуться в економіку. Дуже класно. Там також 11,3 мільярди – це на поточні військові операції США в регіоні. Дуже цікаве, насправді, таке закрите формулювання. Мені здається, це буде якраз стосуватись таких моментів, щоб максимально завдати неприємних сюрпризів Російській Федерації, скажімо так. Це якраз витрати на якісь нерозголошені статті будуть.
З приводу грошей, які там Україна отримає саме як гроші, це буде десь, ну там не тільки Україна, а й держави, які постраждали від вторгнення Росії в Україну, то воно завуальовано так, це 9,5 мільярдів доларів. 7,8 Україна отримає прямої фінансової допомоги, 7,8 мільярдів з цих 9,5. І ці саме 7,8 мільярдів вони надаються нам безпосередньо в кредит. По кредиту там також історія дуже цікава, тому що умови по кредиту буде визначати президент Сполучених Штатів Америки, і вже через рік президент може пробачити 50% боргу по цьому кредиту самостійно, і ще через рік, в 26-му році, решту 50% може пробачити, але там вже потрібно буде погодження Сенату. Ну, саме Сенату і Палати представників Конгресу. Ну, тобто кредити, гроші в кредит – це не критично для української економіки наразі, як я розумію. Та? Дуже багато експертів казали і проводили в історичні такі події з Радянським Союзом, як приклад, та? Коли там теж працював ленд-ліз, і Радянський Союз мав дуже великий борг Сполученим Штатам Америки, але там через 10, через 20, через 30 і навіть через 50-60 років цей борг кожен рік він зменшувався, і вони там виплатили лише 20% того, що вони повинні були віддати і повернути Сполученим Штатам. Так, абсолютно вірно. Кредити – це ж така штука, особливо якщо їх надає там яка держава Сполучені Штати Америки, що вони мають можливість реструктуризуватися або взагалі пробачатись. В будь-якому випадку ми будемо це віддавати вже по завершенні війни. Нам зараз головне допомогу отримати, зрештою там вже якось потім розберемось. А як ви вважаєте, що переконало Трампа та республіканців? Бо до цього вони ж казали про те, що ні, це неможливо, бо нам треба забезпечувати безпеку платників податків США і так далі. І вони дуже багато на цієї темі спекулювали. І зараз, знаєте, я в Твіттері там читаю опозиційних Байдену американських журналістів, які там підтримують, знаєте, Іран, підтримують там Китай, Росію і так далі. Ну, як там Такер Карлсон і інші. І там в коментарях дуже багато людей пишуть про те, що ну як це так, ми там американці і так далі, наші там податки, наші гроші, там Ізраїлю, Тайваню. І це, ну, це не 10 коментарів, та, це дуже багато, це тисячі коментарів і так далі. Тобто, як республіканці будуть це пояснювати своєму електорату, чи будуть якісь проблеми з цим, і як вони дійсно зможуть забезпечити ось цю безпеку платників податків США, чи можуть бути якісь проблеми з цього боку? Ну, перш за все, тут не варто відкидати фактор Росії, яка зараз намагається показати це збурення. І те, що я тут також моніторю американський твіттер, і там дуже багато саме російських ботоферм зараз працює якраз, щоб підбурити консервативну частину населення Сполучених Штатів Америки, але, ну, по суті, вже пізно. Справа в тому, що у Трампа вже немає внутрішньопартійних конкурентів. Він на цій своїй хвилі вибив Десантіса, вибив Нікі Гейлі з перегонів. Все. Тобто і для республіканців, вони можуть бути обуреними, консервативні республіканці, безумовно. Але вони не підуть голосувати за Джо Байдена. Це очевидно. Тобто все, вони вже, грубо кажучи, в стілі у Дональда Трампа, це вже його електорат. Вони підуть голосувати, тому що, ну, неприємно, але все одно краще, ніж Байден для них. Йому потрібно працювати над розширенням свого електорального поля. Йому потрібно зачепити тих, хто сумнівається. Йому потрібно зачепити електорат Нікі Гейлі, який, ну, такий достатньо проукраїнський. І він приймає до себе такий крок. І це очевидно, що це стратегічний крок, тому що ми могли помітити, що в інформаційному полі від головних рупорів Трампа і від нього самого останнім часом ми нічого не чули про кордон. Взагалі, тиша, не було такого, а от кордона, давайте спочатку кордон, нічого. Тобто оцей підводка до голосування по пакету допомоги, вона не за один день відбулася. Протягом останнього місяця все ближче і ближче ми до цього підходили. Дуже страшно було про це говорити, щоб не наврочити, знаєте, але зараз вже можна саме помічати цю тенденцію. Не було розмов про кордон взагалі.
і все м'якше і м'якше ставала риторика, більше розмов про те, що там ми взагалі не проти, але давайте, щоб були інтереси наших виборців. Так Трамп і буде говорити, Україну підтримувати потрібно, але це має бути в інтересах США, от там кредит. А те, що якась там невелика частина тільки від цього бюджету йде в кредит, і то такий дуже умовний кредит, це не важливо. Головне, що він прогнув свою лінію, тому я думаю, що з виборцями у нього в цьому плані проблем не буде, і він це чудово розуміє. І щодо риторики Дональда Трампа і дій Дональда Трампа, ми знаємо зараз, що це сильна кандидатура на пост президента США. І якщо подивитись на там соціологічні іслідування, які провели в Сполучених Штатах, там ми бачили, що за останній час дуже зросла кількість підтримки Дональду Трампу, якщо порівнювати, наприклад, з рівнем підтримки ще півроку тому. Тобто він не дуже далеко там відходить вже від Джозефа Байдена. Яка вірогідність того, що Трамп може стати наступним президентом США ще раз? І чи розуміємо він на нашому боці, на боці України і всього демократичного світу, чи все ж таки він далі буде продовжувати домовлятись з Російською Федерацією, там, з Китаєм, з Іраном, можливо, та іншими країнами, які для нас є диктаторськими? Зараз, якщо так робити оцінку ситуації, десь 55 на 45% на користь Байдена. Поки що виглядає розвиток подій. Все-таки, як би там команда Трампа, він не робив вигляд, що судові справи ніяким чином не вдарили по ньому, але це неправда. Це ми можемо бачити по тому, як він торгує зараз тими золотими кросівками, футболками зі своїми фотографіями, зрештою, там бібліями торгує з Конституцією США. Тобто є певні проблеми з грошима навіть у передвиборчій кампанії, направду. І, слухайте, не дивно, там під 200 мільйонів доларів на нього штрафів накладено. Тобто серйозна історія з цими, і в тому числі судами за сексуальні звинувачення. Все-таки це і поміркований електорат відволікає, відвертає від нього. Тому не можна сказати, що він рухається достатньо впевнено. Так, провалів по рейтингам немає, але знову ж повторюсь, він може впертись в певну електоральну стелю, тому що у нього є свій ядерний електорат, ще там частина повіркованого, який він може на свою сторону притягнути, які просто принципово за демократію не хочуть голосувати. Але от частину людей, які думають і не хочуть голосувати за демократію, але і бачать Трампа, то це може бути таке питання. З приводу його позиції щодо України, це головна проблема Байдена, що ми достеменно не знаємо, якою буде його політика, коли він стане президентом. Тому що багато його гучних заяв не варто сприймати серйозно, оскільки вони сказані в передвиборчий період, і вони говорять там для певних пластів електорату, на які він працює, щоб саме наростити активність, наростити підтримку. І що можна говорити про той план, який у нього існував, який швидше за все, швидше за все у нього існував, про який медіа говорили, і який можна так сформувати з обривків його, власне, заяв, про те, що йому здавалось класним планом, що Сполучені Штати глобально не зацікавлені в першу чергу в посиленні Китаю, тому що Китай – це головний конкурент для США на даний момент і на найближчу осяжну перспективу. І їхня стратегія спрямована на стримування Китаю. Продовження цієї війни і ослаблення санкціями Російської Федерації штовхає РФ у васальну залежність до Китаю. І це, відповідно, Китай посилює. США в цьому дуже не зацікавлені. І от Трамп вбачав для себе таку стратегію, що не можна допускати посилення Китаю через Росію, але і там пряма конфронтація з РФ, і там знищення, дроблення, наприклад, він, можливо, для себе не вважав реальним, і він думав так, я домовлюсь, ми зараз прийдемо, як казав класик, посередині зійдемось на якихось домовленостях. Якщо вони домовлятись не захочуть, то будемо використовувати цей пакет допомоги як інструмент тиску. Тобто, якщо Росія не захоче сідати за стіл переговорів,
то ми там скажемо, що дамо в 3-4 рази більше цієї допомоги, ніж планували. Якщо Україна не захоче сідати за стіл переговорів, то ми скажемо їм, що взагалі перекриємо будь-яку допомогу. І от таким чином існував план, щоб усадити всіх таким тиском і силою за стіл переговорів, зійтись на якихось моментах, віддати частину українських територій і там на якийсь тривалий час заморозити цей конфлікт. Цей план ніколи публічно не розголошувався, але із журналістських публікацій, з багатьох заяв Трампа десь у нього швидше за все виглядало так в голові. Ну і Росія, я так ці... розумію, на це розраховувала завжди, і тому Росія завжди підтримувала Дональда Трампа. Росія, ну, вона ж підтримує завжди лідерів, які, ну, от, наприклад, Марін Ле Пен, та, в Французькій Республіці. Росія її теж підтримувала, і Трампа теж. Ну, у мене є побоювання лише через те, що Росія, вона лікувала, коли Трамп переміг на президентських виборах. І зараз російська пропаганда теж чомусь подалює питання Дональда Трампа. І ось через те в мене дуже багато побоювань. Чому російська пропаганда симпатизує, наприклад, Трампу? Та? І це, ну, це поганий для мене такий показник. Ну, таким чином вони також певну маніпуляцію і острах кидають і для наших партнерів, тому що якщо пригадати президентство Трампа, то направду воно не було таким вже дуже успішним для Російської Федерації. Угу. І війна в Україні, якщо ми пам'ятаємо, почалась за президента-демократа Барака Обами. І наслідків той період Російська Федерація для себе не понесла жодних фактично там санкцій, але ну камон, за окупацію Крима і окупацію частини території Донбасу, ну які були глобальні санкції проти Російської Федерації. Ну це було смішно, направду. Тобто серйозне покарання за агресію не отримали. Ми не отримали зброї в той момент. Реально якусь зброю ми отримали саме за Дональда Трампа. Перші ці ж джавеліни, ну про це всі говорили, але тому я і кажу, що тут ну важко спрогнозувати, що він саме насправді планує, тому що судячи з того, що голосування відбулося, без його згоди воно б не відбулося. Ну це очевидно, що він керує значною частиною республіканців, Майком Джонсоном. Він основний кандидат від партії, тому як не крути, це їх хлопець, і вони ну будуть працювати на його перемогу. Тому, вочевидь, якісь зміни в його стратегії вони відбулись. Мені просто здається, можливо, до нього дійшло усвідомлення, що ці заморозки ну, вони вже не працюють. І потрібне якесь остаточне рішення. І от зараз його, до речі, та промова після голосування, вона, ну, ці слова, як він сказав, були дуже важливими. Те, що він звертається до Європи і говорить, що ми то допомагаємо, але чи робить Європа достатньо для підтримки України? І це ж, ну, типа, це дуже гарна зміна риторики, мені здається. Тобто, не тільки він підтримав цей законопроект, а він зараз ще й до Європи говорить, давайте тепер наздоганяйте нас в цій підтримці України. Тому мені здається, що такі стратегічні зміни в його світогляді вони відбулись. Поки що, звісно, про це ствердно говорити дуже рано, треба поспостерігати, але от таке враження поступово у мене складається. Тому з Трампом все може бути ще не так погано. Ну так, він ж неочікуваний, тому мені здається, що дійсно ми можемо дуже багато іншого побачити, чого ми дійсно не очікували. А як ви думаєте, яка зараз може бути реакція Російської Федерації ось на підтримку з боку Сполучених Штатів? Бо, як казали дуже багато військових експертів, які фокусуються на фронті та на різних флангах, вони казали про те, що російські окупанти використовують ось цю ситуацію, що у нас наразі є проблеми з постачанням зброї, використовує політичні проблеми, дипломатичні, наприклад, та з підтримкою там і так далі, намагаються там просуватися на різних куточках. І зараз, коли ми вже побачили, що Сполучені Штати нас підтримують, і ми сподіваємося, що вже Байден підпише це рішення, яка може бути реакція Російської Федерації, на що нам очікувати, наприклад, чи можемо вона ще далі ескалювати, або все ж таки буде говорити про необхідність проведення так званих мирних перемовин.
Ну, про мирні перемовини найближчим часом не йдеться, тому що жодна зі сторін у них не зацікавлена в даний момент. І ну, для нас важливо зараз цей пакет допомоги отримати літаки F-16, спробувати якомога далі Росію відтіснити по лінії фронту, і потім можна буде теоретично про щось говорити, але це вже буде потім. Однозначно в ці дні, поки допомога не надійшла, Росія зробить все можливе для того, щоб просунутися максимально вперед, щоб завдати якомога більше шкоди українській інфраструктурі. Це удар по телевежі в Харкові, останнім обстріли енергетичної інфраструктури, які постійно відбуваються. От вони намагаються зробити якомога більше, поки в нас там недостаток ракет до систем ППО і так далі. Вони от ці дні будуть намагатися робити, а далі, ну, там вже ситуація від них залежати особливо не буде. Єдине, що їх зараз турбує найбільше і на що вони будуть пробувати впливати, це саме конфіскація заморожених активів Російської Федерації. Тому що в Штатах, окрім допомоги, ухвалили ще й той законопроект, що президент може прийняти таке рішення і конфіскувати російські заморожені активи. А це може стати прецедентом для інших західних країн, в першу чергу для Європи, а більшість російських заморожених активів в Європі, а більшість від цієї більшості вона знаходиться в Бельгії. І якщо зараз європейські країни послідують цьому принципу і ухвалять у себе законодавство таким чином, щоб можна було ці активи конфіскувати, то це для Росії буде надзвичайно потужний удар, тому що на понад 300 мільярдів доларів. Так. От якби ми отримали цю суму, то тоді можна було вже будувати якісь стратегію саме на конкретну перемогу над Росією. А що зараз заважає це зробити? У нас просто і у західних країн просто немає механізмів. Як це можна зробити? Перший момент, він більше такий світоглядний. На Заході, особливо в Європі, а ще більше в Сполучених Штатах Америки, побудує філософія святості та недоторканості приватного капіталу, приватної власності. До цього, власне, зараз Піскові апелює. Я про це говорив вже дуже давно, і от Росія тільки зараз почала до цього апелювати, що от дивіться, ви ж свої принципи порушуєте недоторканності приватного капіталу, бо вони вибрали для себе це головним аргументом, на це потрібно зважати, бо це дійсно важливо. І це такий вагомий світоглядний переломний момент, враховуючи ще й те, що прецедентів, ну, не пригадаю я таких, що не після завершення війни, а в процесі ходу війни активи були конфісковані і передані конфліктуючій стороні. Це перший момент. Другий момент юридичний, тому що Росія ж не буде просто не змириться собі і не скаже, ну то забирайте, то й забирайте. Потрібно змінити і уніфікувати законодавство таким чином, щоб Російська Федерація не змогла затягнути оцю передачу, конфіскацію на роки. Тому що, ну уявіть, рішення завтра приймається. Законодавчої бази належної під нього немає. Росія, вона є гроші, вона є ресурси, вона засипає усі міжнародні судові інстанції, і судові тяганини можуть тягнутися роками, а то й десятиліттями. І в цей період кошти нікуди рухатись, передаватись не будуть. Тому, звісно, наші партнери, розуміючи цю ситуацію, намагаються її уникнути. Ось це два таких основних положення, чому це відбувається саме так. І ще дуже важливе запитання, яке я хотіла з вами проговорити. От ви там кілька разів говорили про Китай. І нещодавно, на минулому тижні, якщо я не помиляюсь, Сі Цзіньпінь, він був з офіційним візитом в країнах Європейського Союзу, та він там зустрічався з Олафом Шольцем в Німеччині, і там на прес-конференції він говорив про те, що він планує і хоче зробити мирну конференцію, так звану мирну конференцію за участю Росії і України. До цього Еммануель Макрон казав про те, що ми плануємо за допомогою там Сі Цзіньпіня зробити, я планую там оголосити свій мирний план.
Не лише щодо України, а й Судану та інших там точок, де є війна, свій мирний план і так далі. І Сі Цзіньпін теж про це сказав про те, що він планує там конференцію за участю України, там Росії і так далі. І ми бачимо, що дуже багато європейських лідерів, вони кажуть про, і насамперед Франція, кажуть про підтримку Китаю і про те, що Китай може посприяти вирішенню російсько-української війни. Як вам здається, це лише ілюзія? Чи можемо ми довіряти в цьому питанні Китаю і китайським мирним перемовинам і так далі? І як нам слід реагувати на такі заяви? Перш за все, ми не можемо довіряти Китаю. Ми не можемо довіряти жодним комуністам. І як би там Китай не намагався робити комунізм з людським обличчям, це все неправда. Ми знаємо, що те, що відбувається в Китаї, там дуже багато є злочинів проти людства. Головний із них – це переслідування уйгурів. Понад 50 мільйонів людей в Китаї живуть фактично в цифровому концтаборі. Їх обмежують в базових правах. Тобто там відбувається геноцид. 50 мільйонів – це величезне, це більше, ніж українців, в принципі, і ці люди знаходяться в умовному цифровому концтаборі. Я вже мовчу про ці вже не цифрові, а фізичні концтабори по перевихованню мусульман і так далі. Тобто це лише одна частка тієї величезної кількості злочинів, які скоює Китай. Тому його і потрібно розглядати в першу чергу в такому контексті. Другий момент – Китай, якщо ми вже говоримо з позиції інтересів. Для Китаю найбільш вигідним сценарієм є продовження цієї війни. Чим довше війна триває, тим більше це ослаблює в першу чергу Російську Федерацію, що підштовхує її до Китаю васальну залежність. Китай забирає собі ресурси і продає, ресурси забирає задешево, продає товари з доданою вартістю задорого. Класична така імперська політика. Китай займає ту геополітичне те місце на міжнародній арені, яке займала Російська Федерація саме в політичному плані. Це відволікає, ця війна, увагу Заходу від того, що там Китай у себе всередині країни робить, у себе в регіоні, як вони окуповують Південно-Китайське море. Тобто Китай абсолютно не зацікавлений в тому, щоб був встановлений мир. Жодного реального інтересу у Китаю немає, і тому вірити будь-яким мирним ініціативам Китаю не можна. Чи б вони могли вплинути на Росію? Так. Чи будуть вони робити? Абсолютно точно ні. Дякую вам дуже, пане Максиме. І ви знаєте, одне питання, яке я не можу просто не озвучити, бо воно дуже актуальне зараз. Я щодо рішення Міністерства закордонних справ України, яке призупинило надання консульських послуг для чоловіків за кордоном. І в Раді вже там народні депутати України заявили про те, що це антиконституційна дія і таким чином не відповідає ухваленому раніше закону про мобілізацію. Як ви оцінюєте таке рішення Міністерства закордонних справ України? Чи дійсно воно антиконституційно наразі в цілому? Ваша думка? У мене є думка з цього приводу, але я для себе прийняв рішення її публічно не озвучувати, тому ні в ефірах, ні в соцмережах про це не пишу. А якщо аналітично, це матиме якісь наслідки для нас, якщо ми кажемо про країни Європейського Союзу та Заходу і так далі? Поки що ми не бачили якоїсь такої ґрунтовної реакції від наших західних партнерів з цього приводу, тому тут довгосяжні висновки в цьому плані дуже складно зробити зараз. Будемо дивитись, як будуть розвиватися події. Дякую вам дуже, пане Максиме. Чухсаголно, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. До зустрічі в інших ефірах Першого кримсько-татарського. Салонс. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. Експерт, політолог, міжнародник. І зараз
З нами на прямому зв'язку наш інший гість, який доєднався до нашого ефіру онлайн. Це пан Микола Мельник, старший лейтенант ЗСУ, лицар ордену Богдана Хмельницького, експерт аналітичної групи Левіафан. Пане Микола, вітаю вас. Сілям алейкум. Алейкум салам. Так, звісно, з вами ми плануємо обговорити військову зараз ситуацію на фронті. І хотіла б почати з оперативних новин, що на 24 квітня можемо сьогодні ми казати про Західний фронт, про Південний фронт та інші фланги, де зараз йдуть дуже активні бойові дії. По-перше, дякую за запрошення. По-друге, зразу зазначаю, що я не є офіційним голосом Збройних сил України і висловлюю лише свою. Виходячи з загальної ситуації, яка склалася станом на зараз на відтінку Очеретино-Семенівка, ми бачимо, що наші Збройні сили відступають. Я сподіваюся, на вже підготовлені позиції, а не так, як іноді це буває. Причиною нашого відступу стало брак артилерії та брак живої сили, брак техніки, тобто брак всього. Ворог нас перевищує, сильніше нас тотально у всіх силах та засобів, тому ми на тому напрямку відступаємо. Якщо ми будемо говорити про бої на Сіньківському напрямку, якщо ми будемо говорити про Запорізький відтінок, про Кринки, то ситуація там стабільно контрольована, тобто росіяни намагаються атакувати наші Збройні сили там, де мають можливість контратакують для того, щоб відновити десь позиції, які є стратегічними. Але за великим рахунком наші Збройні сили знаходяться навіть вже не в активній обороні, а в тотальній обороні. І це об'єктивні причини. Сили оборони роблять все від них залежне на межі з героїзмом, але брак живої сили, брак техніки, брак артилерії і високоточної зброї все одно призводить до того, що ми змушені відступати для того, щоб економити людей. Фактично зараз головною задачею наших батьків-командирів є збереження живої сили. Тому що техніку тобі ще відремонтують, можуть прислати, а людей нових навчених поки що не передбачається. Тобто Росія зараз використовує цю ситуацію з проблемами зброї, постачання зброї і так далі, і намагається просуватися. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, зараз яка є стратегія Російської Федерації? Тобто вона що на першому плані планує атакувати і захопити, окупувати і так далі? Тобто це, наприклад, Донецька та Луганська області повністю, чи, наприклад, Південний напрямок повністю? Бо дуже багато казало про те, що ось ця, знаєте, план Новоросії Російської Федерації, який озвучував їх Дугін і так далі, про те, що вони все ж таки планують його закінчити. Треба виходити з тих сил та засобів, які вони зараз мають, для того, щоб говорити, наскільки реалістично те, що вони бажають. Тобто, я теж багато чого бажаю, але не все відбувається. Зараз ми бачимо два чітких напрямків ударів, тобто це Часів Яр і Очеретино, тобто це напрямок Краматорську та Покровську, що говорить про те, що росіяни намагаються атаку на ці два стратегічні населені пункти захопити Донбас. Тобто це поки що зрозуміло. Чи є концентрація сил на Харківському напрямку? Так, є. Чи здійснюють наші сили оборони там необхідні стабілізуючі заходи? Так, здійснюють. Щодо на Запорізькому напрямку, росіяни там поки що проводять розвідку боєм. Я дуже переживаю, що вони розуміють нашу вразливість на цій ділянці, тому що фактично вони спокійно заходять в те ж саме Роботино, але за рахунок наших систем БПЛА, так і за рахунок стійкості українських солдат, нам вдається вибити її з Роботино, тобто фактично росіяни зайти можуть, закріпитися ні. Але це тими силами та засобами, які вони здійснюють, я роблю висновок, що це поки що розвідка бою. Немає якоїсь стратегічної мети захопити Роботино, але вони прощупують нашу лінію оборони, прощупують її здатність до стійкої оборони, і якщо противник зможе захопити Кринки і взагалі ліквідувати наші плацдарми на лівому березі Дніпра, так вони абсолютно спокійно зможуть сконцентрувати необхідне угруповання військ і вдарити там, де в нас є найбільш, скажімо так, не ешелонована оборона. Де вона зараз є, знову ж таки, я не буду допомагати росіянам. Так, звичайно. А скажіть, будь ласка, а чи є вірогідність того, що росіяни знову
будуть намагатися захопити, наприклад, Харківський регіон, бо дуже багато експертів казали про таку вірогідність. На ваш погляд, вона є? Дивіться, є вірогідність того, що і Білорусь завтра вступить у війну, і точно не на нашому боці. Так. Поки що можемо говорити про те, що там є необхідне угруповання військ для того, щоб якимось там швидким проривом досягти Харківської окружної. Тобто там недалеко, 40 кілометрів. У той же час треба враховувати, що Збройні Сили України прекрасно розуміють цю ситуацію, створена багатоешелонована оборона, а якоїсь десантної операції з боку росіян очікувати, мабуть, засіб. Проблемне питання більш на Сумщині, тому що там також є певне групування військ, воно незначне, але через певну малозаселеність північних районів Сумської області, в принципі, російські ДРГ доходять на 10-15 кілометрів вглиб української території, і це дуже погані дзвіночки, дуже погані. Тому чи є можливість, що на території Сумської та Харківської областей відновляться активні бойові дії? Так, вона є. Чи зможуть росіяни досягнути там якогось стратегічного наступу, стратегічного успіху, особисто я не бачу. А як ви вважаєте, сьогодні що може переломити хід війни і щоб Збройні Сили України все ж таки взяли ініціативу та ми почали деокуповувати наші території? Бо, наприклад, зараз вже Сполучені Штати Америки, Конгрес та Сенат прийняли рішення, ухвалили рішення щодо підтримки України. Це військова, економічна і так далі. Підтримка технічна, тобто яка ця зброя, чи є в нас уже якесь розуміння, коли вона буде у нас, і яка зброя може наразі все переломити для Збройних Сил України, щоб ми все ж таки почали деокуповувати наші території та перейшли з оборони в наступ? Жодна зброя не вирішить це питання, якщо в армії не вистачає людей. Подобається нам чи не подобається. Але звільнити Крим може солдат, який врешті-решт підніме прапор над Айпетрі. Це отак влаштоване життя. Тому нам потрібна мобілізація, нам потрібна адекватна система підготовки, яка дуже сильно шкутильгає в Збройних Силах України. Нам потрібно відновлення власного військово-промислового комплексу. Тоді і ремонтних баз американської техніки, вони нарешті мають бути створені в Україні, а не в Польщі. Це першочергові задачі, які дозволять лише якось вирівняти, стабілізувати ситуацію на фронті. Без переваги, високоточної зброї, без вміння застосовувати цю зброю, тоді, коли Хаймерс летить все-таки в центр управління, а на піхоті. Бо артилерія закінчилася, а треба якось закривати провали. Тільки комплексно ми можемо говорити про стабілізацію ситуації, а при перевазі ми можемо говорити про якомусь звільненні території. Але, знову ж таки, операції в стилі Слобожанських навряд чи вони повторяться, адже противник доволі сильно насичив лінію оборони, і навіть здійснюючи атакувальні дії, вони продовжують відновлювати лінію оборони. Тобто та лінія Суровікіна, яка будувалася, вона й досі продовжує будуватися. Так, росіяни атакують, але в той же час вони думають і про контратаки. І доволі сильно про це думають. Тому, скажімо так, без системних змін в Збройних Сил України, Сил оборони, без вагомої підтримки, і це не про ті 60 мільярдів, які говорять, тому що фактично, я певен, ви теж дивилися інфографіку, що живими грошима ми там получимо близько 10 мільярдів, які підуть на закриття дир скажімо так, по бюджету, а самої техніки ми отримаємо максимум на 20 мільярдів. Все інше піде у ВПК Сполучених Штатів Америки. Там ця зброя, ці гроші будуть витрачені на ремонт тої зброї, що вже була нам надана, тому що ці Бредлі, Абрамси, Леопарди вже, в принципі, в неналежному стані, частково. І зброю нам дадуть недостатньо для того, щоб ми кудись наступали. Дай Бог, щоб нам просто дали високоточну зброю, щоб ми могли знищувати логістичні склади, логістичні вузли і центри управління Збройних сил Російської Федерації. Це їх принаймні зупинить або дезорієнтує. Тому, відповідаючи на ваше питання, я не бачу, що в 2024 році були Україні надані достатньо сил та засобів для звільнення українських земель.
Знаєте, у мене була така інсайдерська інформація, не буду казати від кого, але мені казали про те, що зброя, яка надходжує в Україну від наших західних партнерів, там леопарди та інше, вона не дуже якісна і вона потребує ремонту і дуже швидко ламається. Це так? Це правда? Який же це інсайд, якщо я про це говорив півроку тому? Тобто, ну, це загальна інформація, і я б не сказав, що воно дуже швидко ламається. І, в принципі, про леопарди там треба все-таки доволі якісно провести розслідування, наскільки якісно екіпажі ними управляють, і наскільки якісно ця зброя була застосована. Тому що коли леопарду пропонують стріляти із закритих вогневих позицій, для чого він не предназначений в принципі, ну є питання. Або коли леопард підганяє під позицію противника на кілометр, це теж виникає питання, тому що він абсолютно спокійно з 2,5 кілометрів може вибивати цілі. Тобто тут питання застосування. По Бредлі я вже не раз казав, що вони прийшли в тому стані, де в Айбасах миші повісилися, причому це були ще миші 90-х років з Іраку. Тобто, ну, цілу лекцію про це можу написати. Приходить зброя з розконсервації і не в тому стані, в якому це можна відразу взяти і застосувати. Треба приводити до бою, і якраз цей період приведення до бою техніки – це час. А за цей час гинуть люди. Тому ми маємо і нашим західним партнерам пояснити, що вони мають більш відповідально підходити до питання розконсервування зброї. А нашим батькам-командирам пояснити, що, ну, можливо, Бредлі, Леопарди, Абрамси треба застосовувати не як класичні БМП-2 та Т-34. І, пане Микола, ще хотіла поговорити з вами про Крим, про удари Збройних сил України по окупаційним об'єктам Російської Федерації на території окупованого півострова, бо наша основна аудиторія – це Крим, це громадяни України, які мешкають на тимчасово окупованій території. І дуже багато питань надходить до нашої редакції, і люди питають, коли очікувати Збройні сили України в Криму. І ви знаєте, я дуже багато бачу там меседжів про те, що ось ми там чули в Джанкої вибухи, ми там чули там в Ах'ярі та в Ахміджіті, Севастополі, як кажуть росіяни, вибухи і так далі. І ми очікуємо на Збройні сили. Ось як ви оцінюєте ці атаки, наскільки вони є ефективними, і наскільки вони наближають деокупацію півострова? Що ми можемо сьогодні сказати громадянам України, які мешкають на півострові? Кожний вбитий окупант наближає перемогу України. Тому тут навіть не можна ставити таке питання, наскільки воно наближає. Воно наближає. Тобто наші Збройні сили, вони ж не гатять просто так. Вони знищують центри управління, вони знищують генералітет, вони знищують офіцерів, вони знищують склади, де знаходиться зброя, вони знищують військові аеродроми. І це все наближує перемогу. Треба розуміти, що зараз у нас є обмежені сили та засоби. Тобто питання звільнення Криму, воно для українців священне. Тобто не може бути обговорюватися. Просто наразі є певні проблеми в Збройних силах України, які треба вирішити, і знову ж таки продовжити славно вбивати росіян, тобто російських солдат. І це буде наближати нашу перемогу. Іншого варіанту немає. На жаль, жодного виходу з ситуації, яка склалася проти військового, ні Росія, ні Україна немає. Але при цьому, чи можемо ми сказати, що ці удари Збройних сил України, вони просто дуже послабили, наприклад, Чорноморський флот Російської Федерації, яке наразі окупаційна влада, ми бачимо, як намагається сховати ось ці свої залишки кораблів. І нещодавно ми там вдарили комуну, а до цього крейсер Москва, це Зеркуніков і дуже багато російських кораблів. Із 13, якщо я не помиляюсь, кораблів десантних і так далі, які Росія підготувала до широкомасштабного вторгнення, зараз залишилось лише 5, які це означає, наскільки це впливає на ситуацію? Відповідь доволі проста. Зменшуючи вірогідність застосування десантних кораблів, тобто десантування на південь континентальної України, ми тим самим вивільняємо тилові частини і можемо відправити їх на фронт. Тобто відповідь доволі проста, тому що, наскільки я пам'ятаю, там цей катер може, так званий катер десантний, може нести на собі до батальйону живої сили. Розумієте, да?
одна справа, коли робиться плацдарм 3 полками, інша справа, коли можна застосувати там максимум 800 чоловік там десантуються, і вони будуть знищені нашими системами градами та в принципі тої ж самої берегової артилерії, яка є. Тобто наразі Збройні сили України, сили оборони, вони убезпечили континентальну Україну від десантування з боку Російської Федерації для того, щоб мати можливість вивільнити ті ресурси, які зараз там стояли по берегу, для того, щоб направити їх в тому числі і на плацдарми, які Збройні сили України сформували на лівому березі Дніпра. Ну, наскільки я знаю, що там все ж таки стрілкові батальйони та бригади ТРО були за рахунок цього отримали можливість передислокуватися поближче до бойових дій. Тому це доволі складно переоцінити те, що зараз зробили наші сили оборони. Я їм просто зичу успіху в тому, що були знищені всі десантні кораблі, тому що саме острах того, що можливо десантування, воно трошки сповало наші сили на південь. Нещодавно лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв закликав всіх колаборантів, які мешкають на території півострова, всіх колаборантів та всіх колонізаторів, які приїхали туди після незаконної окупації Криму, та залишити півострів, бо дуже скоро Збройні сили України можуть знищити так званий Керченський міст, або залишити півостров, або очікувати на Збройні сили України. І поки є можливість, він сказав, покидайте Крим, залишайте Крим. Ну, це було більше, знаєте, до колонізаторів такий заклик. Як ви оцінюєте ці перспективи щодо Керченського місту? Чи є наразі у нас така зброя, яка могла би знищити Керченський міст? Ну, я не готовий сказати, чи є в нас така зброя, тим більше я не маю належних інженерних знань для того, щоб розуміти, яка сила вибухівки взагалі може знести ті опори. Те, що про це сили оборони України думають, ну це факт. Заклики загарбникам прибиратись з окупованої території є абсолютно правильними і послідовними, і в принципі це логічно виходить з чинного законодавства України, що люди, які здійснили будь-які правочини в Криму після його окупації, ну вони є нікчемними. Тобто, в разі звільнення півострову Крим жодний правочин 2014 року не є дійсним. Ну і відповідно ці люди по-любому або стануть бомжами, або поїдуть. Але просто легше все-таки їхати через Кримський міст, аніж потім добиратися через, в тому числі, звільнені міста, такі як Маріуполь, Бердянськ, адже там ну, особливо я окупантам, які будуть тікати з Криму після деокупації, не заздрю. Так, звичайно. Але все ж таки, знаєте, ще є такі новини про те, що Росія розуміє, що Керченський міст буде все ж таки знищений і зараз намагається диверсифікувати свою логістику через Ростов-на-Дону, Бердянськ та Маріуполь. Наскільки це може бути ефективним? Тобто вони там будують, якщо я не помиляю, залізницю. Вони, ну, дивіться, з боку окупантів вони роблять абсолютно вірно. Вони створюють додаткові логістичні шляхи, до яких українська ствольна артилерія добратися не може. А високоточної зброї у нас недостатньо, щоб перебити залізнодорожне сполучення. Тому вони роблять абсолютно вірно. А з іншого боку, ну добре, після звільнення ця залізниця достанеться українцям. Тобто це є факт. Ми маємо з ним примиритися і рухатися далі. Зараз не так страшна ця залізна дорога, як, перепрошую, там роти, батальйони, бригади, в яких фактично комплектація, ну, яко кажучи, не відповідає нормативам боєздатності. Але вони продовжують героїчно триматися, вони продовжують героїчно битися. Це є зараз проблема. Так, на жаль, ці проблеми сьогодні є, і в цьому аспекті тоді я можу лише запитати, як ви оцінюєте тоді дії Міністерства оборони України, нового міністра оборони Рустема Умєрова, який, якщо я не помиляюсь, вже півроку є на цій посаді. Чи змінилася ситуація якісь за ці півроку? Поки що занадто мало часу, щоб щось сказати. Адже ті певні позитивні зміни, які запроваджуються, там в тому числі там комунікація з військовослужбовцями, все-таки, наскільки я знаю, вона була запущена, проекти були запущені ще до приходу пана Умєрова.
То те, що немає скандалів пов'язані з яйцями по 17, ну це звичайно позитив, але півроку це занадто малий строк для того, щоб дати якусь вичерпну оцінку. Тобто, розмірковувати на рівні одна бабка сказала, та я почув, ну, мабуть, це личить такому телеканалу, як ваш. Дякую вам дуже. Дякую, пане Микола. І щодо далекобійної зброї, у мене, знаєте, виникло таке запитання, бо я пам'ятаю, у нас буквально 3-4 хвилинки до завершення нашого ефіру, я пам'ятаю просто 2022 рік, початок широкомасштабного вторгнення Росії, і Росія там атакувала ракетами Україну дуже активно і так далі, і дуже багато експертів казала про те, що ну ось максимум там 2 роки і у Росії ракети вже не залишаться. 2 роки Росія там вже у неї ресурсів не буде і так далі, тому що діють санкції, Росія не зможе налагодити логістику та там запчастини, які їй потрібні для там свого там оборонпрому і так далі. Ось наразі ми бачимо, що все ж таки Росія продовжує атакувати Україну та тероризувати цивільне населення ракетами та і так далі. Тобто вони все ж таки обходять санкції, все ж таки налагодили свій оборонпром і виробництво ракет. Чи все ж таки це, як казали експерти і так далі, це ось така стара радянська зброя, яка не зрозуміла, куди летить? Ви знаєте, коли в Україні була арестовича манія, я тонко замітив, що не все радужно, як нам розповідають, в принципі, був запльований, як і положено. Але це все через проблему українців любові до гарних новостей. У нас не люблять погані новини. А правда, вона завжди, ну не завжди така добра, як про неї розповідають певні блогери, які близькі до урядових кварталів. Називаємо це тонко. Тому росіяни абсолютно спокійно змогли обійти всі санкційні заборони. Тобто вони отримують всі деталі, які їм не вистачає через Вірменію, через Казахстан, через Азербайджан, через Китай. Ну, було дослідження, здається, його проводили наші азербайджанські друзі, які просто порахували, звідки найбільша кількість мікросхем в російських ракетах. Виявився штат Техас, США. Тобто вони відслідили компанії, є в відкритому досвіді це дослідження компаній, хто, де, що, які зв'язки. Тобто росіяни змогли обійти, буквально вони за півроку справилися з тією санкційною хвилею, яку чомусь західний світ і чомусь Україна вважали, що все, це є похорон. Ні, вони абсолютно спокійно відновили своє виробництво. Більше того, вони зараз переважають Європейський Союз у виробництві як високоточної зброї, так і звичайної стрілкатні, так і звичайних артилерійських набоїв. Ось це є проблема. Тоді, коли росіяни говорять, добре говорять, можливо, це неправда, що там вони там можуть виробляти близько 10 тисяч артнабоїв в день, то європейці кажуть, наш потолок, якщо навіть Євросоюз напряжу, це буде 5 тисяч. І питання тоді, а з чого давати Україні? Тому що ми своє виробництво, наскільки я чув, відповідно до офіційних заяв, звісно, відновили, і вони однозначно більше, ніж в 22-му році. Але усі ці порівняння мені нагадують старі радянські часи, коли будь-що в цій країні, навіть удої молока порівнювали з 1915 роком. Тобто, тому це об'єктивно, що ми в 23-му зробили більше, ніж в 22-му, а в 24-му більше, ніж в 23-му, тому що не було виробництва. Але треба пам'ятати, що ми саме його вгепали. Тому, відповідаючи на наше питання, росіяни обійшли санкції, і якщо ми зараз не сконцентруємо всі наші обмежені ресурси на одній великій справі боротьбі за Україну, звільнення наших територій, 24-й рік буде непередбачуваним. Дякую вам дуже. Чох Сагун, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру, відповіли на наше запитання. Дякую. Дякую за запрошення. Микола Мельник був з нами на прямому зв'язку. Старший лейтенант ЗСУ, лицар ордену Богдана Хмельницького, експерт аналітичної групи Левіафан. А ми, на жаль, вже повинні завершувати цей ефір. Залишайтесь першим кримсько-татарським та не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, тому що це дуже для нас важливо. Таким чином ще більше людей можуть побачити новини та наші інформаційно-аналітичні програми, які ми робимо
кожен день для вас і для перемоги України. Sayılar arkadaşlar, biz size yayınımızı yekunlemek mecburiyetindemiz. Nevbeteki Zaman Informasyon Programmasını seyretmege unutmanız ve bizim YouTube sayfamızga abone olunuz. Böylece sayılar arkadaşlar daha çok insanlar yapan haberlerimizni görecek. Görüşkence.